Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Друзі, ну а зараз час для такої дуже чуттєвої прем'єри для рокерів без обмежень, які здивували своїх шанувальників на такою дуже пристрасною, чуттєвою піснею разом із Таяною. Привіт, без обмежень. Так. Ну і, власне, більше про цю пісню, прем'єру «А ти», як вона з'явилася, ну і, власне, чому не вдалося зняти кліп. З першого разу. Угу. Про це і інше. Привіт, сьогодні Сергію. Поговоримо. Привіт, друзі. Привіт. Так, пісня «А ти» про що? Ну, про почуття людей, власне, як і більшість романтичних або таких ліричних пісень. Вони про взаємини між людьми. Текст написаний, і взагалі пісня, і музика написана чудовою, неймовірною співачкою Таяною. Десь при нагоді ви її трохи сильніше розпитаєте про що текст. Але так, як ми проговорювали, те, що я чую, читаючи текст, про її внутрішні переживання, які вона переживала особисто. Ну, це, видно, така і особиста пісня. А ти при чому? А я красивий просто. Цікаво подивитися, що насправді вийшло, яка робота. Давайте подивимося цю ривок, дійсно. А ти бачиш мене серед інших людей. О, а ти не ждеш від мене жодних відповідей. Ти обійми мене, чекаю тисячу ночей, бо я пірнаю. Ну, ти не просто красивий, Сергій Танчине здав того струйового та напору, дав тої чоловічості цій історії. А важко створювати, ну, скажімо так, накладати свій досвід музичний, пісенний, як вокаліста, на іншу, чужу історію? Це ж треба її пережити. Ну, це складніше, ніж коли ти співаєш, або пишеш свої пісні, тому що ти маєш якби зрозуміти ідею, задум і вайб. Не свого твору. Та. Але коли пісня красива, коли ти чуєш демку, ми зустрілися з Таяною, і вона мені наживо награла на ФНО демо, тобто не просто прислала якось. Я побачив, як вона співає, почитав текст. Це стало зрозуміло, мені дуже захотілося якби долучитись до створення цієї пісні. Історія створення досить непроста. Ми 2 роки її не мали можливості. Вона була, це вся історія почалася, наші розмови про цю пісню 2 роки тому назад. Ми зробили з Даніеляном Артуром, нашим саунд-продюсером, зробили досить непогане аранжування, але потім якось почалась купа різних подій, почалась велика війна вже потім і так далі, вже було не до цього, і кожен почав займатися якимись своїми справами, волонтерськими, і творчими, і будь-якими, знаєш. І вже потім я десь дивився, переглядаючи якісь записи, демозаписи на телефоні, час від часу це роблю, шукаю якісь свої попередні тексти там і так далі. Я натрапив на цю пісню, подзвонив Таяні, кажу, шикарна пісня, лежить, давай зробимо, тому що, ну, гріх її пропустити. Чорно-біле рішення, це, мабуть, зводиться до того, що це архів попереднього життя, чи з минуле, це точно не про майбутнє? Це дуже естетично в цьому випадку, тут вже... Таке технічне наше рішення зробити чорно-біле відео. Відео планувалось зовсім інакше, зовсім в іншому місці. Ми перебували в європейській частині світового туру і мали можливість злітати в Ісландію. Дуже хотілося зняти от цю історію або діалогу між чоловіком і жінкою. Тут без особливих сценарних рішень. На красивих локаціях Ісландії, ну ми собі всі уявляємо, як виглядає Ісландія. Ми мали таку технічну можливість, бо перебували вже в Європі з концертами. Але мене трохи підвело здоров'я, і я повернувся в Україну на лікування, і вирішили вже відзняти кліп тут, в Україні, таким, яким ми його бачимо. Він вийшов завдяки нашому другові режисеру Владові Разіховському. Ви, зрештою, класна естетика, нічого зайвого, навпаки, акцент якраз таки на вас, на текст.
людину, цій енергії. Так що в будь-якому випадку вийшло круто, ну як на мене. Дякую дуже. Слухай, ну от власне зараз хочемо поговорити ще про концерт 16 грудня, концерт у супроводі оркестру. Розкажи більше про нього, чому саме таке рішення і що будуть бачити. Це Київ, столиця, це стереоплаза, це великий майданчик. Угу. Захотіли зробити якийсь трошки альтернативний варіант вирішення виступу. Угу. Та супершоу зараз не на часі, мені здається, як для, ну, для мене точно, ми б не заморочувалися там якимись в першу чергу дорогими вирішеннями шоу. Угу. Тому було вирішено зробити таку трошки камерну, не втрачаючи рок-н-ролу. Це не акустична версія, акустичний тур ми плануємо філармоніями або оперними театрами України в квітні. Я зараз такий трохи легенький анонс. А це зараз буде повноцінний рок-концерт, просто в супроводі оркестру. У нас були вже такі якби роботи, нам це все дуже сподобалось. Ми також запросимо дівчат, і Таяну, і Злату Огнєвіч виконати ці останні наші спільні роботи, угу. дуети. Буде цікава зустріч. Я всіх принагідно запрошую. 16 грудня, стереоплаза, місто Київ. Слухай, ну ще й робота з оркестром, це такий величезний концерт. Чи є якісь там хвилювання, переживання, як воно саме працювати з оркестром? Чи треба все відлагодити? В нас, я переймався би, якби не було Олексія Бережного. У нас є барабанщик, ви не дивуйтесь, але барабанщик гурту «Без обмежень» займається роботою з оркестром. Оркестровкою, він розписує оркестровки, угу. він проводить з ними репетиції, це вже відбувається... Такі універсальні, що замість Таяни міг би знятися. Ну, Стени ні, але в нашому такому пулі є робота з національним, великим національним оркестром Молдови, Республіка Молдова. Ми грали в Кишиневі на Центральній площаді. До Днів Європи було приурочено це дійство. Велика сцена, великий національний оркестр. З ним теж проводив роботу Олексій Бережний і Сергій Танченець. І результат нам сподобався. Тому переживати за 16 грудня нема чого. Так, ми чули, як виступає гурт «Без обмежень», яка це якість, який потужний сигнал, драйв, рекомендаціон. Друзі, Сергію, ми помітили ще час від часу, ти закидаєш фото своїх дітей у свої соцмережі, і вони, наскільки ми знаємо, живуть зараз за кордоном, правильно? А зв'язок як підтримується? Що діти питають? Зв'язок здебільшого через сучасні засоби комунікації, через телефони, відеозв'язок. Різниця в часі не завжди виходить, особливо коли в дорозі, але так, раз в 2-3 дні ми обов'язково зв'язуємося. На переписках з Настею ми постійно кожен день. Дуже сумую за ними, вони, на щастя, прилітають на новорічні свята, трошки побудуть тут. Ми з ними поїздимо до батьків, до моїх, до Ганиних і проведемо багато разом часу. І ще одне гаряче питання, яке обговорюється, Євробачення. Чого нема там без обмежень? Нас відбір. Та я якийсь вже бувший для цього. Уже все? Що таке? Ну, хтось вже по другому Слухай. Колу йде. Данилко виступив все старше тебе за тебе в ті роки 2008. Це якась не наша історія. Не ваша історія? Ні, це не наша історія. Я з повагою відношусь до цього конкурсу і до конкурсантів. Бажаю, звісно, найкращим ставати заслужено кращими та отримувати винагороду за це у вигляді перемоги. І, слідкую, звісно, так періодично за цим всім, але участі в себе там не бачу. А у нас настільки унікальна зустріч сьогодні з танченцем, можна про це говорити. Про штані ми ще не говорили, а хоча почали. Вони, як Заходу України, Люда і танченець. Вона каже, Гуцулка, у нас там гачі казали, а у вас де? На Закарпатті мої батьки родом з Тячівського району, там я завжди з дитинства чув гаті. Гаті – це штани або спідні. Так, штани або спідні, так, гачі і гаті. А тут було в зменшеному... Гатенята. Гатенята. Ну, типу, на маленьку дитину, маленькі гатенята. Гати, гачі і гатенятко. Ми всі сьогодні в гатенятах. Непоганий троа був би, як кажеш, музичний дует. Я веду програму, ви співаєте. Гатенята. Назва гурту. Так, супер, гатенята. Ну що ж, Сергію, можливо, кілька побажань. Сьогодні негоду пережили. Багато таких, знаєш, жертв. Наші військові в бліндажах захищають в гарячих боях. Що? Друзі, та побажання одне, якомога швидшої нам перемоги, а для того нам усім треба працювати, волонтерити, донатити, робити свою роботу краще, ніж робили до цього. Я думаю, що це побажання у нас з'являється кожен день, нехай воно не зникає. Спасибі. Завтра Єгор Шовкопляс і Енеля Гордєєва. Най буде так. До зустрічі. Спасибі кожному. Плекайте в собі Україну.